Погода на Хмельниччині ще залишатиметься прохолодною. Температура вночі по області від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, вдень по області 3-8, в обласному центрі плюс 4-6 градусів. Вночі істотних опадів не очікуємо. Вдень прийде невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без опадів. Лише вдень 1 квітня є ймовірність невеликого дощу. Нічна температура підвищиться до плюс 1-6 градусів, денна до кінця березня підвищиться до 12-17 градусів тепла, а 1 квітня знизиться на 2-4 градуси.